За добу в зоні проведення АТО жоден український військовий не загинув, один отримав поранення. Як і раніше, на Луганському напрямку не зафіксовано жодних агресивних дій з боку бойовиків. Проте на донецькій ділянці лінії розмежування російсько-окупаційні війська знову обстріляли позиції наших військових. Попри відносне затишшя, один прицільний ворожий обстріл зафіксовано на Донецькому напрямку. Ввечері з близько 19:30 окупанти вели вогонь зі стрілецької зброї по оборонцях Новогригорівки. Зазначимо, що українські військовослужбовці, які зараз виконують бойові завдання в районі проведення операції стримування та відсічі російської збройної агресії, вогонь у відповідь не відкривали та продовжують неухильно дотримуватися оголошеного за півночі 5 березня всеохоплюючого перемир'я та Мінських угод. Зазначимо, що ситуація в районі проведення операції перебуває під контролем українських військовослужбовців. Україна і Катар домовилися про військово-технічне співробітництво з використанням новітніх наукових і технічних досягнень в оборонній промисловості. Це сталося під час візиту до близькосхідної країни президента України Петра Порошенка. Також було підписано ряд документів, зокрема угоди про сприяння та взаємний захист інвестицій, стимулювання ділової ініціативи і розвиток економічного співробітництва. Катар готовий постачати скраплений газ в Україну. Це питання під час зустрічі з еміром Тамімом бін Хамадом Аль-Тані обговорив український лідер Петро Порошенко. Президент зазначив, що ці постачання можливі через термінал в Польщі, а також за турецьким маршрутом через Босфор. За словами голови української держави, переговори з цього питання відбудуться найближчим часом. Порошенко також наголосив, що джерела постачання скрапленого газу від надійного партнера України Катару створять унікальні можливості підвищення енергетичної безпеки нашої країни. Голова Організації економічного співробітництва і розвитку закликав країни світу зміцнювати вільну торгівлю. Свою заяву він зробив в Аргентині на зустрічі міністрів фінансів і керівників центробанків 20 країн. Вони з'їхалися в Буенос-Айрес напередодні саміту Великої Двадцятки. Як сказав Хосе Анхель Гурія, натякаючи на США, не всі країни поділяють націленість групи з 20 країн на вільну торгівлю. К сожалению, не все страны стремятся к реформам. На самом деле, в рамках Большой Двадцатки мы видим напряженность в вопросе реформ, и это нас беспокоит. За некоторыми исключениями, в остальном мы наблюдаем энтузиазм, как и должно быть. Нам нужно удвоить усилия. Раніше міністр фінансів США Стівен Мнучин, виступаючи перед присутніми, сказав, що адміністрація Дональда Трампа прагне до вільної торгівлі на взаємовигідних умовах. Його коментар посилив побоювання щодо економічного курсу США. Раніше країна вийшла з Транстихоокеанського партнерства, а президент Трамп затвердив введення мита на імпорт сталі та алюмінію. Міністри фінансів і глави центробанків зустрілися в Буенос-Айресі, щоб підготувати ґрунт для майбутнього саміту Великої Двадцятки. Він намічений на 30 листопада цього року. Всесвітня продовольча програма повідомляє, що в північно-східних штатах Нігерії вдалося зупинити голод. Нігерійка Фатмата Ахмад – вдова із 6 дітьми. Ще місяць тому вона була на межі виснаження. Однак тепер, завдяки допомозі співробітників Всесвітньої продовольчої програми, вона може прогодувати і себе, і дітей. Если бы вы видели меня раньше, вам стало бы меня жалко. Но теперь у меня достаточно еды, и я выгляжу здоровой. Останні півроку Всесвітня продовольча програма і її партнери безперервно підтримували нігерійські сім'ї. Завдяки цьому вдалося запобігти голоду в трьох північно-східних штатах, де, як і раніше, діє терористичне угрупування Боко Харам. Думаю, ми добились успіху в предотвращении голода, но надо продолжать это дело. Если сейчас мы остановимся, то голод вернется очень быстро. Співробітники гуманітарних організацій також допомагають нігерійським сім'ям отримати земельні ділянки і навчають їх землеробства. Однак Всесвітня продовольча програма терміново потребує 95 мільйонів доларів. Ці гроші необхідні для того, щоб забезпечити нігерійців допомогою до кінця року. До того ж, продукти потрібно заздалегідь доставити у віддалені райони, оскільки в сезон дощів з червня по вересень вони будуть недоступні. Угруповання Боко Харам діє в Нігерії останні 9 років. Бойовики нападають на церкви, поліцейські ділянки і вбивають мирних жителів. Під час збройного конфлікту загинули десятки тисяч людей. Понад 2 мільйони нігерійців були змушені тікати зі своїх будинків.
життя більшості з них тепер залежить від гуманітарної допомоги. За оцінками ООН, ще мільйон людей перебувають у важкодоступних місцях на північному сході країни, де діють терористи. Їх атаки також забирають життя співробітників гуманітарних організацій. Два тижні тому троє з них загинули в штаті Борно, коли бойовики напали на військову частину. Австралійський півострів Арнем-Ленд. Його природа зачаровує первозданною чистотою. Тут живуть переважно корінні австралійці. Сучасна цивілізація цих місць майже не торкнулася. Жителі громади Мунтявуй об'єдналися із сіднейською компанією, щоб відкрити підприємство з продажу чистої води. Це дасть їм додаткові робочі місця і допоможе утримувати школу. Для меня цель торговли водой в том, чтобы поддержать образование на двух языках. Багато австралійських аборигенів перебралися в міста. Учнів стало менше. Через це тепер не вистачає грошей на утримання вчителів. Прибыль от бизнеса пойдет на образование. Первым делом на зарплату учителям. Перед партнерами встає багато проблем. Одна із них – віддаленість півострова від великих міст. Доставка обійдеться недешево. Але учасники проєкту вірять в успіх. У будівництво заводу вкладуть гроші місцеві жителі. Допомогти матеріально обіцяє і уряд Австралії. Здесь дуже великий запас води, тому все окупиться. Процвітанню бізнесу допоможе і те, що чисту воду купують краще, ніж солодкі напої. Во всем мире мы видим, что потребители теперь чаще осознанно выбирают экологичные товары. Компаньоны уже домовилися постачати воду в деякі магазини, а в місцевих жителів з'явилася надія зберегти майбутнє своєї громади. Хорватія продовжує протистояти великій воді після того, як у декількох центральних містах країни через повені ввели режим надзвичайного стану. Найбільше страждають території навколо міста Ясеновац. Там річка Сава досягла рекордного рівня в 921 сантиметр. Це на 14 сантиметрів вище за попередній рекорд, зафіксований у 1970 році. Сотні військових зводять дамби з мішками і з піском. Солдати також готові надавати допомогу тим, хто опинився в біді. Водолази теж напоготові. Дамби пропитуються водою і є вероятність, що в якийсь момент вода їх прорве. Тому ми реагуємо на кожне сообщення про течки. Сьогодні рано утром ми визивали ныряльщиків укріплять дамбу в двох містах возле дороги. Постраждалий регіон відвідав прем'єр-міністр і міністр оборони. За словами влади, військові намагаються направити воду в природний парк Лонське поле. Ця 500-кілометрова болотиста рівнина на північному заході від Ясеновац здатна поглинути надлишки води і захистити від повеней інші території. Лонське поле не тільки непосредственно захищає територію вокруг Ясеновца, де ми зараз стоїмо, але й косвенно не дає піднятися рівню води ніже по течению в інших хорватських містах і в Боснії і Герцеговині. Це хороший приклад того, як ми можемо допомогти согражданам, використовуючи і наращивая можливості утримання води здесь. Водночас із цим у долині Косино на півдні центральної Хорватії розлилася річка Ліка. Вона затопила дороги. Від зовнішнього світу відрізані близько 50 будинків і приблизно 500 мешканців. У неділю в регіоні також оголосили надзвичайний стан. Наприкінці лютого і на початку березня Хорватію завалило снігом, потім потепліло і почалися сильні дощі. Усе це і призвело до повеней. Заповідник Олпеджета і зоопарк Двуркралове з глибоким сумом повідомляють, що Судан, останній в світі саме з північного білого носорога, помер 19 березня 2018 року в віці 45 років. Так написали в Твіттер співробітники Кенійського природного парку. Літній носорог страждав від дегенеративних змін м'язів кісток. Перед смертю він відчував себе зовсім погано і не зміг встати на ноги. Крім того, у нього були великі рани на шкірі. Його стан значно погіршився в останню добу життя. Він не зміг встати і дуже сильно страждав. Тварину вирішили приспати. Після смерті Судану в світі залишилося тільки два північних білих носороги – це самки Наджин і Фату. Вони також живуть в заповіднику Олпеджета. Вчені не залишають надії відновити популяцію за допомогою взятих у Судана клітин. У 2017 році співробітники природного парку розмістили оголошення від імені Судана на сайті знайомств Tinder. Так вони хотіли зібрати гроші на дорогу процедуру штучного запліднення. Щоб вивезти тільки один ембріон, потрібен мільйон доларів.
північні білі носороги опинилися на межі вимирання через браконьєрство. Їх убивали, щоб добути цінні роги, які часто використовують в Азії в засобах народної медицини. У великому портовому місті Гаосю на південному заході Тайваню провідні виробники яхт показують свої творіння на міжнародній виставці яхт. Частково визнана острівна держава називає себе четвертим за величиною світовим виробником яхт класу люкс, а також найбільшим в Азії. Обіг у тайванському секторі становить понад 155 мільйонів доларів на рік. На відкритті шоу мер Гаосюна розповіла про досягнення свого міста. Согласно мировой статистике заказов яхт длиной более 24 метров, город Гаосюн занимает четвертую ступень среди крупнейших производителей. Поэтому нас можно считать четвертыми в мире и первыми в Азии. Тайванські яхти популярні серед заможних замовників у всьому світі. Експерти кажуть, що перевага місцевих компаній у тому, що вони готові підлаштувати будь-який проект під запити клієнта. Кроме того, у нас самые доступные цены. Это сильные стороны тайваньской индустрии. Фабрики, с которыми мы сотрудничаем, имеют 30-40 лет опыта. Мы знаем, чего хотят наши клиенты. Когда клиенты высказывают нам свои идеи, мы строим для них яхты, которые им нужны. Ось один з експонатів. Це яхта «Вікторія» довжиною 23 метри і вартістю майже 3 мільйони доларів. Вона може вмістити близько 10 пасажирів, включає комфортабельну вітальню, бар і кухню. Відвідувачі виставки можуть не просто прогулятися по яхтах. Деякі компанії пропонують випробувати їх у дії на воді. Сьогодні я прогулявся по виставці і знайшов багато відомих міжнародних брендів, таких як австралійський «Рів'єра» і американський «Монтефіно». І всі ці яхти зроблені на Тайвані. Я цього не знав. Я не знав, що Тайвань – четвертий по величині мировий производитель яхт. У виставці беруть участь понад 120 виробників. На лондонському шоу «Натільні технології» пропонують практичні новинки. Наприклад, цей невеликий шматок матерії може сам виробляти електроенергію. Його розробила компанія «Chimera Sport». Здесь у нас механический наколенник, который собирает энергию во время движения колена. Здесь вы можете видеть импульсные скачки напряжения при максимальном прогибе. И такую энергию можно потенциально использовать, чтобы заряжать нательные устройства. Втім, поки це лише далекосяжні плани. Виробленої енергії, наприклад, не вистачить, щоб зарядити звичайний смартфон. Проте технологію вже можна використовувати в критичних ситуаціях. Это может быть сигнальный маячок. Он может послать сигнал бедствия и передать ваши координаты. Мюнхенська компанія ProGlove показує пристрій під назвою Mark. Він дозволяє працівникам швидко просканувати товари і продукцію без додаткових пристосувань у руках. Така рукавичка обладнана сенсорами, які реагують на рухи рук. У разі необхідності вона відреагує за допомогою вібрації або голосового помічника. Як стверджують розробники, цей пристрій уже використовують на фабриках BMW, Skoda і Audi. Ми дозволяємо людям працювати зі свободними руками. Тобто сканер з собою носити більше не треба, а їх часто втрачають і забувають. Це мобільний трекер здоров'я від британської компанії Equivital. Сенсори оцінюють роботу серця, дихання, положення тіла і його температуру. Компанія каже, що такі жилети можна використовувати в охороні здоров'я, спорті, будівництві та армії. А це – розумне кільце від фінської компанії Aura. Воно стежить за вашим сном. Сенсори також відслідковують биття серця і температуру тіла, щоб визначити якість вашого сну. Потім усі дані відправляються на смартфон. У виставці бере участь майже 100 компаній. Вони привезли на захід понад 30 новинок.